Дніпро задніх не пасе, проводять усе по стандартах. На вході учасників фіксують спеціальною програмою. Проведення уроку знімає камера. Готувалися цілий місяць. У невеличкому залі багато бажаючих долучитися до рекорду. Організатори кажуть, офіційний статус року англійської мови дійсно привернув до цього увагу. І людей, які з ними вивчають англійську, побільшало. В нашому центрі намного більше увеличилось посетителі, тому що появились безплатні курси. І тепер всіх цих людей, які посещають бібліотеку, ми пригласили на цю акцію. Очень сложная процедура фиксации рекорда для книги Гиннесса. Обязательно должны быть технический персонал, инструктор, который ведет урок, девочки, которые наблюдают. Программа уроку «Єдина на всех» не складна, аби долучитися могли люди с будь-яким рівнем підготовки. Достаточно интересно, ожидал, что будет сложнее, но в принципе все понравилось, узнал. Щось нове для себе. У цьому залі 74 людини поповнили перелік учасників заходу. Загалом ж таких площадок у Дніпропетровську 5. Такі уроки відбулися з 1-ї по 2-ї годину суботи по усій Україні. В них взяли участь тисячі людей. Представники комісії з книги рекордів Гіннеса рахуватимуть учасників по відео. І впродовж місяця оголосять результати. Олександр Височин, новини 9 каналу.